Сьогодні происходила висадка морского десанта для захвата острова Тендер. Мы высадились с среднего десантного корабля та зайняли огневі позиції і вогнем нашої мінометної застави прикривали наступ морських піхотинців. Сьогодні на кораблі і катери морської охорони було покладено завдання щодо прикриття сил висадки і знищення сил, які заважають цій висадці безпосередньо. Саме це боротьба з маломірними швидкісними плавзасобами. Ледофлір. В принципі, от із-за цього, як говориться, маленького елемента і приобретений цей самоліт. Він має... Смотрите, три камери. Вот. То есть это для дневного съемки и для ночной. Да, в ночной съемке разрешение то же самое. 600 метров, ну лицо невозможно, так как ночью. А силуэт человека, отличить, допустим, женщину от мужчины, ну все это элементарно делается. За багато років Сібризу ми з кожним роком підвищуємо рівень складності наших операцій. Наступного тижня буде виконуватися фріплей, під час якого учасники заходу не знатимуть, що буде відбуватися. Вони не знатимуть сценарій. Сценарій знає лише керівництво. Це буде найскладніше з практичної точки зору вишколу за весь час проведення навчань.